Всім доброго дня, хто користується Ютубом, всім, хто дивиться мій канал, всі, хто підписаний на мій канал. Хочу показати ніпільне поєння кроліків. Чого? Просто, що показують всі в Ютубі, що це ну така красота, ну це так обалденно. Да от оці такі поїлочки, да вони клас. У мене є три види поїлок. Я спеціально хочу зробити це відео, щоб люди собі оприділилися, які їм треба, які не треба. От перша поїлочка ніпільна, у мене є отакого плана. От. Значить, бутилка сюди підходить люба, літрова, півтора літрова, трьохлітрова, пластикова, горлишко зроблено так, що це. Крепиться вона дуже легко, от кріплення сюди, тут відстьобується, винімаєш, і так само вона пристьобується. О. Тут вирізаний в мене верх, наливаєш водичку, і, значить, отаким образом кролик язичком бере, от, отак, і водичка біжить. Тут він не погризе ніяк. Значить, цей варіант поїлочок, я не знаю, для кого це, для собак чи для кого, купляв в ветеринарної аптеці. О, цей варіант ну, поки що мене влаштовує саме найкраще. Другий вид поїлочок. От подивіться. Багато хто в Ютубі каже, зробив дирочку, поїлочка за 5 хвилин. Це поїлки для курей, перепілок, там, ну, для пташок. Ну, там їх і так же для кроликів продають. Не знаю, я такі поїлки, от, то, що згризають постійно, це ще півбіди. Ще є такий варіант, якщо поїлочка туди повернута, кролик чи притулився, чи що, воно постійно біжить. Воно постійно прокапує. Це, я не знаю, це не ніпільне поїння, це іздівательство над кроликами, над собою, і не знаю. Для чого люди рекламують в Ютубі, що це дуже гарно, дуже круто? Для мене це, хай не обіжаються там ці, що його виложують, для мене це, я не знаю, це не поїння, це іздівательство над собою, над королями. Третій від поїлочок. Третій від поїлочок, ну, є от такі, так як пишуть, що железненькі все. Да, вони хороші, допустимо, от кролик торкнувся, водичка побігла на всі 360 градусів. О, вони хороші, кролик їх не гризе, допустимо, все. О, не прокапить. Ну, якщо малеча, оці вже можуть пити. Цим по 2,5 місяці, ці можуть пити, вони язичком повертають собі. О, вони можуть пити, і в зв'язку з тим, що воно знаружи, і тут желізне, кролик його не пошкодить. А оті от, що для пташок, там, для перепілок, для курей, ще от такий варіант я попробував поставити. Думаю, може не будуть гризти. Отак, якщо впихнути неї, щоб тут тільки був носик. О, да. Вона, якщо вона ще там працює, от, вона там не прокапує, не все. Там, десь якась смітинка попала, воно вже прокапує. Ну, знову також я кажу, що кролик чи ліг віддихнути, чи притулився, особливо коли багато малечі є, вони лягають, отако просто притулився, і як ви бачите, вся вода вся збігла, витікла, і знову король сидить без води. О. Так що для тих, хто планує зробити поїлки для кроліків ніпільні, я ж кажу ще раз, от такого плана мені поїлочки подобаються найбільше. Люба бутилочка, кріплення до клітки зручне, розстібнув, бутилку вийняв, пристібнув, назад помив, щоб постійно не знімати, верх відрізаний, налив водички, пиль, мусор, нічого не попадає. І так само легенько воно нажимається, біжить водичка. Для мене я вибрав цей варіант саме найкращий. І також хочу ще сказати, що от маленькі ось до королинята у мене. Іди, іди отсюди, трусінька. От маленькі короленята, їм по 40 днів, я вже їх відсадив, по 40 днів. І в них оця, отака, що кажуть, желізна для кроликів поїлочка. Всі, що там в інтернеті, де заказують для кроликів, вони поєння. О, ну, не знаю, вони то п'ють, вони привикають, швидко вони п'ють, все. Але я ж кажу, що це, ну, для малих таких, воно, ну, я не знаю, я вважаю, що це не то. О. Слідкуйте за моїм каналом, дивіться відео. У мене тут є одна, як кажуть, ідея, мисля. Я попробую сам зробити ніпільну поїлочку, така, щоб більш-менш була, як кажуть, підходила для кроликів. І обов'язково викладу відео і всім покажу.
Всім гарного кроліководства.